Наразі у селищі Тересва реалізовують одразу два проєкти у партнерстві з двома містами у Румунії. Один з яких стосується забезпечення безпекової ситуації у населених пунктах. Це є попередження та виникнення надзвичайних ситуацій природного характеру та техногенного характеру. В цьому проєкті задіяна комуна, наша Тересянська селищна рада та румунська комуна Ремет. Це наше українське село, там 96% проживає українців, і ми спільними зусиллями із головою комуни, це є такий Брінзяник Іван, ми працюємо над цим проєктом, практично ми працювали 2 роки. Через підвищену небезпеку під час паводків у рамках співпраці громада отримає трактор для розчистки русла річок та іншу техніку для запобігання надзвичайним ситуаціям. Іде придбання техніки для запобігання надзвичайним ситуаціям, які будуть виникати у нас на території Тересянської громади. Так як наша громада межує, розташована вона на берегах 3 річок – Тересви, Тиси і Апшиці – ми бачили цього теж декілька тижнів тому назад, коли у нас була зруйнована дамба. Це все призвело до того, що досить такі наслідки погані. Було підтоплено більше 20-30 дворогосподарств. Покращують стан закладів освіти громади. Зокрема, ремонтні роботи та забезпечення технічним устаткуванням проводять у Грушевській гімназії та гімназії у селі Крива. Транскордонний проєкт з комуною Моїсей Румунія і Тересянською селищною радою в реалізації покращення навчально-виховного процесу у школах Тересянської громади. Тобто тут задіяна гімназія Кривська і ліцей, Грушевський ліцей. У цьому проєкті розглядається закупівля обладнання для 2 кабінетів, інтерактивні доски, комп'ютерні кабінети. І саме головне, що нас на сьогоднішній день турбує, це у нас дуже в поганому стані покрівля Грушевського ліцею та Кривської школи-гімназії. Загальна вартість проєкту 680 тисяч євро. Комп'ютери та мультимедійні дошки – одна з головних умов впровадження нової української школи. Тому техніка критично необхідна закладу освіти. Обладнання в нас трошки хромає, що нам за останній час потрібно і комп'ютерний клас, і мультимедійні дошки, які зараз дуже-дуже необхідні, якщо так брати по класах. Перше, бо я лише рік працюю директором школи, то перше, ще за цей рік таких не мали ми таких грандіозних проєктів. Так. Також одним із найболючіших питань у гімназії в селі Крива є заміна даху. Адже покрівля досі знаходиться в аварійному стані. Саме болюче, це у нас перекриття даху на старому корпусі школи. Бо він є вже реально аварійний дах і потребує такої, не лише перекриття, а повністю реконструкцію. Микола Руснак зізнається, партнерів було шукати важко. Адже проєкти потребують чималого фінансування. Вище згадані ініціативи реалізовуються у співфінансуванні румунських колег та Тересвянської селищної ради. Це буде співфінансування, 10% йде фінансування від Тересвянської селищної ради, а 90% йде від європейського партнерства. Завершити ремонтні роботи та закупівлю всієї техніки планують вже в серпні поточного року.